Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж на Дніпропетровщині. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії начальниця відділу технічного обслуговування Дніпропетровської філії газмережі Вікторія Сазонова та начальник служби технічного обслуговування Павлоградського управління експлуатації газового господарства Дніпропетровської філії газмережі Анатолій Кокоткін. Вітаю вас. Пані Вікторія, розкажіть, будь ласка, які результати маєте на сьогодні? У скількох багатоповерхівках Дніпропетровщини вже виконано технічне обслуговування? Внутрішньобудинкова система газопостачання є об'єктом підвищеної небезпеки. Тому, в принципі, постійне проведення технічного обслуговування, його регулярність – це запорука безпечної експлуатації мереж. На даний час, з початку року, за 5 місяців, вже було виконано технічне обслуговування багатоквартирних будинків 751. На червень заплановано 249 будинків виконати технічне обслуговування. Тобто сумарно з початку року Дніпропетровською філією до газорозподільної мережі України було виконано вже майже 1000 домів технічне обслуговування. Пані Вікторія, якими законодавчими документами врегульоване питання технічного обслуговування? Ну, по-перше, це порядком затвердженим, який прийняли НКРЕКП 29 вересня 2023 року. Було прийнято порядок про проведення технічного обслуговування в багатоквартирних будинках. Також 5 грудня 2023 року було затверджено типовий договір, по якому ми приєднаємося всі споживачі загального користування будинків багатоквартирних приєднуються до нас, і методологією граничного рівня розрахунків вартості послуг робіт виконання. Дякую. Пане Анатолію, для чого ж потрібне технічне обслуговування? Розкажіть, будь ласка. Технічне обслуговування багатоквартирних будинків необхідне для безперебійного, головне, безпечного газопостачання мешканцям багатоквартирних будинків та гуртожитків. Дані роботи проводяться, аби виявити витоки газу обслуговувати запірні пристрої, що запобігають виникненню аварійних ситуацій. Не менш важливим є також економія коштів мешканців багатоквартирних будинків, адже технічне обслуговування, вартість технічного обслуговування є значно меншою, аніж виконання поточних ремонтів, аварійних ремонтів на даних газопроводах. А от які саме роботи виконуються під час проведення техобслуговування? Що роблять працівники? Під час обслуговування системи газопостачання виконуються дані такі роботи, як планове випробування на герметичність, технічне обслуговування газопроводів, технічне обслуговування запірних пристроїв, перевірка на наявність витоків газу, усунення витоків газу. Також якісь, можливо, несправності так виявляються під час обслуговування? Так, ну, до даних несправностей входять тільки витоки газу. А до даних робіт не входять роботи з заміни будь-якого газового обладнання, ремонт, технічне обслуговування чи реконструкція системи газопостачання в даних будинках. Не входить технічне обслуговування газових мереж в квартирах, в приміщеннях споживачів. Тобто виконується технічне обслуговування лише газопроводів загальної власності. Також не виконуються роботи по обслуговуванню лічильників газу, також повірки лічильників. Ці роботи замовляються окремо. Пане Анатолію, а от коли працівники газорозподільної компанії області вже почали проводити відповідні роботи?
Спеціалісти нашої компанії проводять технічне обслуговування систем газопостачання багатоквартирних будинків, починаючи з лютого місяця даного року. За цей технічне обслуговування проводиться згідно графіків затверджених та перед початком робіт на даних будинках вивішується оголошення, що будуть проводитися дані роботи. Хочу зауважити, що у будинках, де встановлені опалювальні прилади, технічне обслуговування проводиться в міжопалювальний період. Чому саме так? Тому що при виконанні технічного обслуговування проводиться відключення від системи газопостачання для проведення робіт. Під відновлення газопостачання буде проводитися лише після усунення всіх витоків газу та повного обслуговування системи газопостачання. Скільки це в середньому часу може зайняти? От скільки люди без газу можуть бути? На кожен будинок розрахована певна кількість працівників, і дане ТО займає в середньому це один робочий день. Пане Анатолію, під час проведення цих робіт чи були вже виявлені витоки газу на мережах у будинках Дніпропетровщини? Так, звичайно, були виявлені витоки газу, і це не поодинокі випадки. За час проведення технічного обслуговування з лютого місяця було виявлено та усунено більше ніж 5,5 тисяч витоків газу. На щастя, нам вдалося завдяки технічному обслуговуванню вчасно виявити дані витоки і усунути. Це великий показник, велика цифра, от якщо порівняти з попередніми, можливо, роками перевірок, чи зростає, спадає от тенденція в цьому? Дана цифра, вона є більшою, тому що на зараз технічне обслуговування проводиться по всіх будинках, але не як раніше, було тільки за окремими договорами. Тобто цифри більші. Так. Пані Вікторія, чи дозволяється обирати іншого підрядника, який може обслуговувати газові мережі мешканців будинків? Так, згідно з постановою, яку затвердили НКРЕКП, в грудні 2023 року всі співвласники будинків або за рішенням вибрані управителі голови ОСББ, керуючі компанії, повинні були звернутися до оператора ГРМ та укласти заяву приєднання як колективні замовники. У випадку, якщо вони не звернулися, то згідно законодавства, вони автоматично приєдналися до договору типового з оператором ГРМ. У разі, якщо вони мають договори зі сторонніми організаціями, але ж ми всі розуміємо, що вони повинні ці організації мати кваліфікованих спеціалістів та дозвільні всі документи для виконання даних робіт. Якщо в них є такі договори, вони повинні були протягом 15 днів звернутися до оператора ГРМ та написати заяву на відмову від заяви приєднання до типового договору. І ще я хочу зазначити в доповнення до Анатолія, так, що чому велика, дуже велика кількість витоків газу? Тому що вже кілька років у нас не проводилось планово-технічне обслуговування. Тобто це відповідальність всіх співмешканців до прийняття цієї постанови, і це було за окремими договорами, і тобто це безпека, за яку відповідали всі співмешканці. І не було масового обслуговування, тобто десь протягом 3-5 років люди були без обслуговування, а газорозподільні мережі мають зношення і інше, тому технічне обслуговування є обов'язковим. Дійсно потрібне. Дякую. От пан Анатолій зазначив, що на будинках прямо оголошення так розміщується про те, що будуть виконуватись роботи. Де ще мешканці можуть побачити відповідні графіки роботи? Можливо, десь вони публікуються, попереджаються? Так, у нас є графіки, вони створені.
Обслуговування проводиться один раз на 3 або 5 років, тобто все залежить від того, від сроку експлуатації цих мереж. Якщо це менше 25 років експлуатація, тоді раз на 5 років. Якщо більше 25 років, то це раз на 3 роки. Всі графіки розміщені на офіційному сайті нашому dnp.com.ua, а також ми розміщуємо оголошення за 10 робочих днів на кожному під'їзді. Якщо це є представник уповноважена особа або ОСББ, або кооператив, то ми даємо листа голові цієї спілки. А також ми ізвіщаємо місцеві органи самоврядування. Але ж якщо у людини немає змоги зайти до нашого сайту та подивитися, він завжди може звернутися до центру обслуговування клієнтів за своїм регіоном або до управління газового господарства, також у службу технічного обслуговування або в диспетчерську, та уточнити, в якому році припадає його будинок на обслуговування, або якщо це текучий місяць, то навіть якою датою буде проведено ТО. Тобто всю можливу інформацію уточнити. Дякую. Пане Анатолію, як часто має проводитись технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж багатоквартирних будинків? Я вже зазначила Вікторія. Технічне обслуговування проводиться згідно графіків. Графіки складаються за критеріями строку експлуатації газових мереж. Газові мережі, які експлуатуються менше ніж 25 років, там проводиться технічне обслуговування один раз на 5 років, а газові мережі, які експлуатуються більше 25 років, там частіше один раз на 3 роки проводиться технічне обслуговування. А от чи є різниця між техобслуговуванням газових мереж всередині помешкання і мереж загального користування у багатоповерхівках? Так, дійсно є різниця. Дуже часто споживачі плутають ці дві абсолютно різні послуги. Технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж загальної власності проводиться за графіком. А технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж в квартирах проводиться за окремими договорами. Дані договори заключаються з власником і є платними. Вартість таких робіт розпочинається від 300 гривень і залежить від різних факторів, таких як довжина газопроводу та кількість газових приладів в приміщенні. Під час технічного обслуговування в квартирах за договорами проводиться технічне обслуговування газопроводів, перевірка на наявність витоків газу, технічне обслуговування газового обладнання, це є прочистка, регулювання та налагодження роботи. Дана послуга з технічного обслуговування є ринковою. Тобто, що це значить? Це означає, що абонент може самостійно обрати собі організацію, яка буде виконувати дані роботи. Але дана організація повинна мати дозволи. Хочу зазначити, що Дніпропетровська філія має всі дозвільні документи на проведення даних робіт. Замовити послугу з технічного обслуговування ви можете в центрі обслуговування клієнтів через сайт. Так. Адреси та графік роботи можна переглянути на сайті та звернутися до даних відділень. Дякую. Пані Вікторія, який план робіт на липень? У скількох будинках Газовики області виконають технічне обслуговування? У липні заплановано виконати технічне обслуговування багатоквартирних будинків 294 багатоквартирних будинки.
Що їм потрібно про це знати? Можливо, як підготувати, що робити? В основному їх буде, як я вже раніше казала, заздалегідь попереджено. І на момент виконання робіт повинні бути всі мешканці на місці. У разі, якщо є система газопостачання не герметична, тоді пуск газу можливий тільки після перевірки всіх приміщень споживачів. А от сам тариф на вартість технічного обслуговування, він усталений, чи він може змінюватись, підвищуватись, залежно від якихось факторів? Ні, в нас є законом урегульовані мінімальні методологія розрахунків. І на 2024 рік вже прописано, і на основі її був зроблений розрахунок вартості технічного обслуговування багатоквартирних будинків. І по кожному будинку він різний, тому що там дуже багато факторів. Кількість, протяжність газопроводів, кількість відключаючих пристроїв, тобто він індивідуальний. Дякую. Пане Анатолію, чи багато аварій стаються у таких критичних ситуаціях через те, що недостатньо там не зроблено взагалі технічне обслуговування у абонентів? На щастя, як таких аварій ми маємо мінімум, але ж є витоки газу, є виклики аварійної диспетчерської бригади на дані будинки. Тому ми намагаємося дотримуватися графіків, обслуговувати дані будинки та запобігати аварійним ситуаціям. Можливо, якісь поради дасте так мешканцям багатоквартирних будинків, власникам? По-перше, в саму першу чергу, це щоб вони були на місці в день проведення технічного обслуговування. Це по-перше, для того, щоб не затягувати момент пуску газу, так, після виконання. І по-друге, це у разі, якщо вони десь почули запах газу, то терміново треба сповіщати 104, щоб не було аварійної ситуації. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії були начальниця відділу технічного обслуговування Дніпропетровської філії газмережі Вікторія Сазонова та начальник служби технічного обслуговування Павлоградського управління експлуатації газового господарства Дніпропетровської філії газмережі Анатолій Кокоткін. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook open.tv/відкритий та читайте на сайті OpenTV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.